На Волині через сильний мороз не всі автобуси вийшли на рейс. У вівторок, 27 лютого, найскладніше було доїхати з Луцька у напрямку Коваля. Майже всі перевізники, які мали б виїхати вранці, попередили про поломку машин. Вони попереджають, дзвонять, звичайно, ми їм ставимо зриви. Та й все за те, що погодні умови не дали їм завестися, бо солярка не дала їм завестись. Серед інших, з Луцька не виїхав автобус за маршрутом Певжа, Бокійма, Нововолинськ. Також не вийшов на рейс автобус Щитинь-Горохів. Ще один замерз у Кам'яні-Каширському. Вже по обіді складно було доїхати і в інші області. Один із перших рейсів, які скасували, до Буковеля. Кажуть, що вчора не було і сьогодні немає. А телефонувала на довідку вчора, сказали, що є кожен день. Буду їхати автобусами до Львова і далі, зі Львова. Працівники автостанції запевняють, що вартість квитка в таких випадках вони компенсовують. Кажуть, нестабільна ситуація буде доти, поки температура повітря не підвищиться до мінус 5 градусів за Цельсієм.